Дійсно, вигідна місцина пустувала недовго у переході біля метро Харківська, де напередодні ліквідували МАФи, вони знову, там знову жваво торгують підприємці. Скаржаться у мережі жителі району і публікують фото розкладок із різним дрібним крамом, овочами та фруктами. Наш Тарас Федірко вже поїхав пересвідчитися, чи дійсно підприємці повернулися, і зараз готовий розказати нам подробиці. Тарасе, вітаємо. Розкажи, на якій підставі в переході знову торгують? Ну і що кажуть пасажири метро, чи вистачає їм місця для проходу? Вітаю, колеги. Я зараз перебуваю поблизу із метро Харківська у підземному переході, який веде до цієї станції метро. І тут відносно нещодавно, я нагадаю, були знесені незаконні конструкції, так звані МАФи, на які довгий час жалілися мешканці навколишніх будинків, адже через них у годину пік тут було досить проблематично пройти. Втім, кияни насолоджувалися пустим підземним переходом недовго, адже майже одразу на їхньому місці почали з'являтися стихійні продавці, про яких ми вам вже розповідали. Втім, зараз вони, так би мовити, почали розширятися. Якщо раніше вони займали маленьку ділянку підземного переходу, то вже зараз вони встановили міні-стенди, столики, як нам розповіли мешканці навколишніх будинків. Зараз ці незаконні продавці займають навіть більше місця, ніж колишні МАФи. Прошу послухати. Мені незручно, мені зовсім некомфортно від того, що стихійний ринок тут. Маєте його прибрати, так? Ну, як я, то я за, щоб прибрати. Щоб це було все якось цивільно, по-європейськи, а не так от. Базар-вокзал. Ми живемо в цивільній країні і хочемо до Європи. У нас тут постійна торговля, так сказати, Шанхай якийсь відкрили. Тому ми навіть вже дзвонили в міліцію неоднократно. Було це місяць назад все. По-моєму, були прийняті міри тільки нальот на верхню торговлю. А внизу ніхто нікого не трогав. От і вони зараз, якщо ви бачите, накрили якими-то полотнищами своє торгове місце і роблять вид, що вони не торгують. Стихійні продавці залишили буквально 2 метри для вільного проходу киянам. Про цю ситуацію у Київблагоустрої знають. Вони нам розповіли, що вони проводять рейди з муніципальною вартою та виписують штрафи на нелегальних продавців. Прошу послухати. Комунальне підприємство Київблагоустрою відомо про те, що відбувається стихійна торгівля на місці демонтажу земних пішохідних переходів. На сьогоднішній день комунальне підприємство разом з поліцією відбуваються рейди для боротьби зі стихійною торгівлею. Складаються протоколи. Тож сподіваємося, що вже найближчим часом відповідні профільні органи звернуть увагу на цей підземний переход і звільнять його від стихійної торгівлі. А наразі це вся інформація. Колеги, вам слово. Дякуємо, Тарасе. Тарас Федірко про повернення ліквідованих МАФів у переході в метро на станції метро Харківська. Як бачимо, стали ще більше оці от ятки, ніж були до того. Це справді так, тому що от я щоранку користуюся підземним переходом на метро Лук'янівська, і там в один період, значить, їх всіх прибрали звідти, всі ці ятки розвалили, прибрали навіть сміття. На наступний день я йду, там стоїть одна малесенька бабця з якоюсь там полуничкою. Через день там вже їх купили. Їх там уже цілий стихійний ринок. Тобто, певне, одна розвідала, що все окей, можна торгувати далі, ніхто, значить, не стежить за нами. Я думаю, що так вони намагаються просто компенсувати втрату. Їх прибрали, вони, очевидно, заплатили штраф, а потім зробили свою розкладку на півметра, наприклад, більшою, щоб можна було продати ще більше того.